Более 400 тысяч гривен зарплат коммунальщиков Одесской области перечислили детям. Речь идет о принудительных работах, на которые за эти полгода отправили 191 неплательщика алиментов. Еще 720 должников объявили в розыск. Такие цифры озвучили в территориальном управлении юстиции. В целом за эти 6 месяцев 23 тысячи детей получили более 211 миллионов гривен алиментов. Четвертую часть из которых взыскали принудительно. В минулому році був прийнят закон «Чужих дітей не буває». Ну, ми його так називаємо, просто народі «Чужих дітей не буває». І там є поняття обмежень. Ось обмеження керування, виїзду за кордон, обмеження полювання і користування там травматичним та іншою зброєю. Ось після застосування всіх цих обмежень, тільки після цього батьки сплатили ці 66 мільйонів. Тобто до цього вони на них не реагували ніяк на те, щоб сплатити борги. В Одесской области сейчас числится ряд злостных неплательщиков алиментов, причем как мужчин, так и женщин. Наибольшая сумма долга превышает 32 тысячи евро – цена однокомнатной квартиры в Одессе.